У Слов'янській загальноосвітній школі номер 12 стартував фестиваль туристичної пісні. Щорічний захід проходить напередодні Дня туриста. Всі класи школи брали участь у заході і дуже відповідально підійшли до завдання. Ціль цього фестивалю – естетичне виховання і розвиток творчих здібностей у молоді, пропаганда здорового способу життя серед школярів, виявлення талановитих і креативних учнів, популяризації туристичної пісні та патріотичного і екологічного виховання сучасної молоді. За рахунок самих звичайних туристичних атрибутів, багаття гітари і всіх знайомих пісень у залі створювалася атмосфера єднання і душевності. У фіналі концерту всі отримали заряд позитива та пообіцяли повернутися на наступний туристичний зліт. Каждый вдох наполним, как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Мечтами и песнями мы каждый вдох наполним, как здорово, что все мы здесь сегодня.